СБУ оголосила в розшук російського актора Михайла Пореченкова. Інформацію про це опублікували на сайті Міністерства внутрішніх справ у розділі «Особи, які переховуються від органів досудового розслідування». Російського актора підозрюють у вчиненні терористичного акту або в підозрі його вчинення. Торік, 30 жовтня, Пореченков стріляли із кулемета в напрямку позиції українських військових у Донецькому аеропорту, прикрившись каскою написом «Преса». Це збурило громадськість, а СБУ відкрила кримінальне провадження проти актора. Тоді Пореченков казав, що ці кадри постановочні, а набої – холості.